На телеканалітет стартує проект Україна неймовірних людей це шоу, яке вразить кожного, шоу, в якому талановиті українці мають змогу виграти грошовий приз та здійснити свою мрію. Учасницею цього проекту і стала смілянка Софія Артеменко. Вже 16 березня талант юної співачки оцінюватиме зіркове журі, а особиста життєва історія надихне. Тож не пропустіть, 16 березня о 19.00 на телеканалітет підтримаємо талановиту смілянку.